Комітету безпеки життєдіяльності Львівської залізниці до проведення спільних спеціальних навчань. Готові? Наступний начальник інституту полковник Верховен. Приступити до виконання поставлених завдань. Вільно. Вільно. Згідно із існуючим розкладом виїзду та погодженими планами, Одеса, хімія 1, трибуна місця виходу, аварія на залізничній колії. Утворила хмара з небезпечною хімічною лікуванням. Використанням засобів індивідуального захисту, ізолюючи пішоти газів та вогнезахисних костюмів. Thank you.
Я не знаю, что это.